Додаткові виплати учасникам Євромайдану готує уряд. Про таке рішення сказав прем'єр Арсеній Яценюк під час зустрічі з майданівцями. Каже, потрібно якнайшвидше сформувати єдиний реєстр людей, які постраждали під час подій зими 2013-2014 років. Ми вже пройшли перший етап формування всього списку загиблих на Майдані, другий етап – формування всього списку осіб, які отримали тяжкі тілесні ушкодження, третій етап – постанова уряду по середнім тілесним ушкодженням готова. Треба далі продовжувати роботу по збору всіх даних осіб, які постраждали на Майдані. І третє – це у нас ще легкі тілесні ушкодження.